вулиці Стрийська, відбулося загоряння Приватбанку. Станом на 21.40 пожежу локалізовано, погашено. Вулиця Стрийська непроїзна. Спуск від монументу до Стрийського базару. На місці події присутні автоцистерни, швидка медична допомога, поліцейські автомобілі, Львовенерго, всі служби на місці. Як відомо, горів дах будинку. На жаль, щось ближче показати не вийде, темно. Але на дану годину все добре.